Жінка замерзла, її як витягли на човен, відразу почав її намагатись зігріти, зняв з себе бушлат, накрив її і постійно з нею розмовляв та проводив всі дії, щоб вона не втратила свідомість до передачі медикам. Була в дуже поганому стані, весь час то втрачала свідомість, то приходила в себе. Дуже швидко зреагували, так як поряд була лодочна станція, тобто база відпочинку. І вода дуже була холодна, і можливості, бо був лід з берега, можливості підійти до неї вплав не було ніякої. Тобто вирішили з інспектором на лодочну станцію, а далі на лодку і доплили до мосту.